Друзі, ми продовжуємо далі «Файний ранок» і сьогодні відзначаємо День велосипеда, знову повторюємо це, не втомлюємося. І про те, як живеться у Тернополі власникам двоколісного, розкаже велолюбителька Любов Вовк. Привіт, доброго ранку! Як це гарно звучить, Любов велолюбителька. Класно, от цікаво нам дуже. Скажемо тобі доброго ранку, звісно, перед тим, як знам перше питання, от чому саме вибрала цей вид спорту, маємо сказати, цей вид пересування, так? Чому саме велосипед і чим для тебе зручний загалом у Тернополі? Переваг взагалі досить багато велосипеда, їх можна довго перечислювати, але для себе, для мене, в першу чергу, це можливість якоїсь свободи. Угу. Ну, по-перше, я незалежна від громадського транспорту чи від будь-якого іншого. По-друге, я можу велосипедом під'їхати будь-куди, ну, з будь-якої точки, прямо під під'їзд, прямо до приміщення якогось закладу, куди мені треба. І також це можливість не їздити в цих душних маршрутках, де спекотно, де тісно, де ти чуєш інформацію, яка тобі взагалі не потрібна. І ну, це такий вид якби мобільності і свободи для мене. Квиток не потрібно так, пробивати, ну, це так, якась фізично, і потім також просити у воді. Так. Для здоров'я дуже корисно. Так, так, дуже, наприклад, коли я їжджу на велосипеді от сезонно влітку, я забуваю, що таке болі в спині, головні болі, тобто мені це дуже подобається. Навіть користь для здоров'я. Так, відчуваєш так, це. Так. Сьогодні ти в образі справді велолюбительки. Чому саме так? І це обов'язково повинен їздити в шоломі кожен велосипедист, правильно? Ні. Правила дорожнього руху не вказано про шолом і не вказано про жодну якусь зовнішню екіпірування якесь. Вказані тільки певні правила щодо обмундирування, ну, оснащення велосипеда. Але досвід показує якийсь, і що все ж таки шолом то є безпека велосипедиста. Задання власної безпеки. От ми з Мирославою говорили про те, як ми в дитинстві навчалися так падати. Навчалися падати. І так, щоб їхати безпечно, то шолом необхідно. А багато в Тернополі людей, які їздять на велосипеді саме шолом? Останніми роками дуже багато. Ну, скажімо так, в шоломах менше, звичайно, тому що, по-перше, це є досить недешеве задоволення. Шолом, ну, чим він якісніший і чим більше захищає, тим дорожчий він. Окрім того, ну, наприклад, дівчата не дуже люблять шоломи, ну, тому що, ну, скажімо зачіска. Так, там зачіска, це якось там до макіяжу не підходить ще щось, хоча вони теж є різних зараз абсолютно модифікацій, можна підібрати там навіть під колір там мешті чи лаку до нігтів, тобто можна такі речі робити. Тому я наперед запитала, ти вже можеш зараз зняти, аби ефектніше виглядати. І ми продовжуємо далі. Любов, на твою думку, Тернопіль – це велосипедне місто? Так, так. Останніми роками спостерігаю дуже таку збільшення кількості велосипедистів, і діти, і дорослі, особливо на вихідні, субота, неділя, всі з сім'ями, десь до озера, як мінімум. Чоловіки або чи жінки, чи однаково? Важко сказати насправді, тому що, можливо, це якийсь стереотип, що тільки чоловіки там більше велосипедом їздять. Ні, дуже багато є теж вибір великий жіночих моделей велосипедів, в яких можна в спідницях кататися. Тобто, цінова політика, хто може собі дозволити зараз велосипед? Важко сказати. Велосипед насправді дорога штука. Залежно, звичайно, що від того, які ти для себе вибираєш його, ну, для чого він тобі потрібен. Так, тому що залежить від шин, від легкості, від матеріалу, з якого виготовлений. Наприклад, мій велосипед, він є досить дешевий, тому що він саморобний. Його зробив майстер велосипедний в Тернополі. І він в районі десь близько 3000 з деталями, можливо, може коштувати. Можливо, трошки більше. Але загалом велосипеди можуть і від 12 тисяч гривень і далі. Дуже-дуже по-різному. А стосовно велодоріжок у Тернополі, на твою думку, чи їх є достатньо? Достатня кількість? Ні. Жоден велосипедист не скаже, що їх достатня кількість, хоча, можливо, пішоходи навпаки скажуть, що їх багато. Насправді, ну, велосипедні доріжки у Тернополі є, але вони якимись такими шматочками. Де от ремонтують зараз тротуари, там вже облаштовують, але це якась діляночка там кілометр чи два, наприклад, або навіть ще менше. А далі знов йдуть ями, якісь асфальти старі, і немає велосипедних доріжок. У центрі ця інфраструктура досить непогана, хоча все одно бракує навколо озера такої якогось маршруту, не тільки велосипедного, а взагалі якогось туристичного
пішного чи пішохідного, тому що ну є проблема, що навколо озера важко об'їхати велосипедом, тому що тільки до Циганки. Так, а там далі по сходах треба або через Новий Світ. Ну тобто трошки бракує через такого. Білу. А стосовно велопарковок, чи їх достатньо? Мені важко сказати, тому що ну я така людина, яка паркується будь-де, до дерева, до стовпчика, до якогось парканчика. А окрім того, я боюся залишати велосипед на парковках, так, чи взагалі будь-де надовго в місті. Я стараюся його всюди з собою, навіть от класно, що в Подолянах кінотеатр Cinema City, ну коли просиш, кажеш, будь ласка, можна я поставлю тут десь велосипед? Ну дозволяють, не сваряться. І це для мене було таким відкриттям, що ну є люди, є підприємства в Тернополі, які ну, толерантні до таких речей, бо ну важко, ну шкода його втратити. Бо ми постійно в ефірах говорили, от саме коли такий пік був того, коли розкрадали велосипеди, так залишали їх, і дуже багато було заяв в поліцію. Мені дуже приємно спостерігати ось таку тенденцію за рубіжем, коли залишають без того причіпу, так, от як в нас їх там обмотують. А там ні, там залишають і знають, що його не вкрадуть. І це от дуже приємно таке спостерігати, і хочеться, щоб в нашій країні було те ж саме. Стосовно правил дорожнього руху велосипедом, от бо є велосипедисти, які то купили велосипед, але от їздити вміють, але не знають, можливо, як то по правилах правильніше. Ну, перший рік, коли я тільки придбала велосипед, я навіть не думала, що є якісь не правила. Не здавала на права. Я не знала, я взагалі не, ну, не водій, не маю прав, і я не знала, що взагалі є якісь існують правила дорожнього руху для велосипедистів. Ну, які можуть бути правила? Їду так, як машина, або так, як пішохід, там, якщо десь на тротуарі. І я перший рік їздила так, ну, ну, не дуже добре. Можливо, і комусь заважала. Але згодом, та, оскільки в мене така діяльність, що я працюю в громадському секторі, то відповідно мені якось так трапилося кілька разів побувати на якихось заходах, які проводять поліцейські або які проводять громадськість разом з поліцейськими по поясненнях якихось правил, по обговоренню інфраструктури в Тернополі. І я спілкувалася з поліцейськими, власне, і від них вже дізналася, що є вам. Так, що є якісь правила, що треба їх дотримуватися, що там є певні обмеження. І власне, ну вони мені дуже допомогли. І окрім того, нещодавно навіть Уляна Супрун писала себе на сторінці про велосипедний рух. Ну, якщо трошки коротко розкажу, це обов'язково. Я для мене взагалі перше правило це ну якась така добре відношення до до всіх учасників руху. Тому що в першу чергу це важливо. Навіть якщо ти не знаєш правил, ну старайся там посміхатися водію, старайся встановити з ним контакт візуальний, щоб він тебе бачив, або ти бачив, що він робить, чи він гальмує, чи це, ні. І в першу чергу, і щоб він розумів, що так. Привіт! Так, що ти робиш? Це перше для мене таке. Ну, друге, це обов'язково треба показувати якийсь напрям руху, куди ти рухаєшся, обов'язково руками, там, не знаю, ногами чи можеш, тому що, ну, щоб водій розумів, що ти робиш. Ну, і третє, це помітність на дорозі. В будь-якому випадку обов'язково треба бути помітним, ну, тому що це все ж таки теж твоя безпека. І макіяж яскравий. Я так два слова можу скажу, так. Що одного разу мене, коли я на заході була з поліцейськими, мене кажуть, а ми вас кілька днів тому бачили, ви якісь там трошки порушили правила. Я кажу, як ви так мене запам'ятали? А ви були в рожевих лосінах. Тобто, ну я була помітна на дорозі. Так, так, я хочу запитати, що стосовно екіпірування, от що це може бути? Значить, це може бути жилетка, вона має бути яскравого кольору, це може бути жовтий колір. Ну, зазвичай це має бути щось таке велосипедне. Так, ти приходиш у магазини спеціального призначення для велосипедистів або ж на базарі, як у нас кажуть. От, і кажеш, дайте мені таке, як дорожня служба тільки для велосипедистів. Друзі мене називають комунальницею через такий жилет. Насправді їх дуже багато. Такі жилети вони коштують копійки. І ну, це не є абсолютно проблема його одягнути. Так, можливо, я не виглядаю дуже якось стильно, але коли їдеш на велосипеді, стильний, можливо, мені не дуже пасує цей колір, там я не знаю. Але ну, я його завжди ввожу в рюкзачку, він не займає багато місця. І також я маю таку стрічечку, яку відбиваючу. Їх дуже багато теж в магазині всяких різних, як перекажу, на воротів, на колеса, на голову, ліхтарі, що завгодно. Зараз дуже багато підбираєш під себе, під любу цінову політику. Ну, або принаймні світлий якийсь білий одяг, тому що увечері як-не-як велосипедистів не видно. Ну, як би це не було, ну, день ще, можливо, десь там і то сонце може засліпити, а ввечері, на жаль, велосипедистів, ну, особливо, якщо в темному одязі, навіть якщо ліхтарик тебе там мигає ззаду, все одно дуже-дуже погана видимість, тому це безпека кожного. Любо, ти останнім часом уже їздиш за правилами, так? Так. А чи помічаєш, як інші учасники дорожнього руху, зокрема про велосипедистів, чи вони дотримуються цих правил? Ну, насправді, не так багато людей дотримується. Ті, що їздять щоранку на роботу, там, із роботи,
ну там люди якогось там віку, не знаю від якого це віку, від 24 і далі, вже стараються дотримуватись, тому що, ну, по-перше, можливо, вони вже мали якийсь досвід, бо коли ти кожного дня їздиш, ти по-любому десь або потрапляєш в якісь ДТП, або бачиш якісь ДТП, або принаймні чуєш, знаєш, стараються. А от, наприклад, особливо молодь, особливо хлопці, ну хай це буде трошки таке гендерна, не знаю, якась моя стереотипність чи що, але так бачу, що люблять ганяти, як то кажуть, так? Ну, це, бо це дійсно насправді дуже прикольне відчуття, коли ти їдеш, це швидкість, це вітер в обличчя, дуже важко себе стримати і пригальмувати десь на тому пішохідному, чи взагалі злізти і перейти на пішохідному переході, бо по правилах так, велосипедист так має ходити пішки по пішохідних переходах. І ти коли бачиш, коли вони мимо тебе проганяють і думаєш, діти, зупиніться. Ну, але, ну, на жаль, тут ти не можеш впливати, ти не будеш хапати нікого за руку. Тернопільська велоспільнота колись розробила дуже класний, верніше, київська велоспільнота розробила класний довідничок такий з правилами суто для велосипедистів. Вони витяги з правил дорожнього руху взяли суто для велосипедистів, а тернополяни роздрукували такі речі і роздавали на велосипедних різних акціях, які відбувалися в Тернополі. У мене є такий довідничок, і він дійсно дуже допомагає такі речі. Ну, але, на жаль, тут, ну, кожен сам вже мусить для себе вибирати і, ну, не можу казати щось поганого чи хорошого про когось. Ти згадала про учасників дорожнього руху на велосипедах, саме про дітей. Ти маєш також дітей. Чи не боїшся за їхню безпеку? Дозволяєш їм їздити? Де саме? Мої діти, якщо катаються на велосипеді, то лише біля будинку, на стадіоні колами, тому що вони ще не настільки добре вміють їздити, щоб виїхати на дорогу. А супроводжувати їх на тротуарі, ну, бо діти мають їхати на тротуарі, так, але супроводжувати їх по тротуару я не можу, тому що я вже учасник дорожнього руху, ну, старшого віку, скажімо так, по правилах, я вже маю рухатися тільки по проїжджій частині. Відповідно, виходить, ну, я ж не можу їхати по дорозі, а вони збоку по тротуару. І тому поки що ми з ними десь кудись далеко не виїжджаємо, але звичайно, що є таке в планах, коли вони трошки натренуються, коли звикнуть до велосипеда, коли, можливо, трошки інфраструктура вже розвинеться, ну, хіба за місто, можливо, то так, але так. Стосовно інфраструктури, ти згадала, яку інфраструктуру для велосипедистів, власне, інфраструктуру ти хочеш бачити тут, от, найближчим часом? Що для тебе ідеально? Треба поповнити так велодоріжки. Ну, ідеальним є, у Тернополі кілька років працювали над цим, був радник міського голови, пан Юрій, який розробляв з хлопцями цілу таку, ну, якби мережу, веломережу. Вони створили маршрут, наприклад, там БАМ, Дружба, прямий маршрут велосипедний, де не треба було десь кудись отак от переїжджати, переходити або переживати, де ти там проїдеш. На жаль, поки що це ще не втілено, я так розумію, через кошти. Також є інші там технічні можливості, тому що, ну, ніби влада зверху каже, ну, добро нібито, давайте пробуємо, щось малюємо, але є люди, які це втілюють, ті самі прораби, майстри, і вони не завжди готові, чи не завжди вміють, ну, так сучасно уже це все облаштовувати. Вони кажуть, ну, ми не можемо покласти той бордюр там нижче, наприклад, там чуть-чуть, чи навпаки. Тобто, ну, є такі якісь технічні нюанси, які поки що заважають Тернополю, ну, круто розвинутися. А яке місто ти вважаєш має гарну велоінфраструктуру? Важко сказати, бо я, ну, якось не їжджу так по містах, ну, де б я не була, звичайно, що дивлюся, там була за кордоном, дивлюся, ой, класно, там в них велосипед намальований, ой, а там люди не ходять по велодоріжках, ой, а там спеціальні якісь там світлофори є, тобто я такі речі якісь бачу, але не можу якось прикладу назвати одного, тому що не настільки глибоко, можливо, тим цікавлюся. Я просто велосипедист, який щодня їздить на роботу на велосипеді, ну, стикається з такими речами, і тому тільки такі практичні нюанси якісь знаю, а далі не дуже вникаю. Ну, це так, як коротко. Любов Вовк у прямому ефірі «Файного ранку», велолюбителька. Отож, друзі, це дуже корисно, це дуже важливо пересуватися саме, от подорож дозволяє, так? Не в заторах, не стоїш, а спокійно собі добираєшся на роботу, і найголовніше – вчасно, так? Отож, поговорили ми про інфраструктуру у Тернополі, так? І, звісно, поговорили, чим корисний велосипед для людини взагалом. Друзі, ми продовжуємо далі велотему і пропонуємо вашій увазі сюжет саме про флешмоб, який запустив телеканал UA Тернопіль на роботу велосипедом. Так.